Доброго дня, на годиннику 13:30. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Судове засідання у справі блогера з Житомирщини Артура Сороченка, якого підозрюють у побитті ветерана АТО ООС, перенесли на 4 березня. Сьогодні на засідання не з'явився ані підозрюваний у справі, ані потерпілий. За словами адвоката Артура Сороченка Анатолія Стасишина, блогер, якого підозрюють у побитті ветерана, зараз перебуває у протитуберкульозному диспансері. На місці зараз працює наша кореспондентка Анастасія Збродова. Подробиці розкаже у випуску новин о 17:10. Нагадую, влітку цього року у соціальних мережах оприлюднили відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном ООС Володимиром Баулою стосовно російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченка. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня минулого року його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка взяли під варту з можливістю внести заставу у розмірі 40 тисяч 140 гривень. Артур Сороченко вніс заставу. У Хмельницькому підняли тарифи на водопостачання та водовідведення. Про це Суспільному розповів заступник директора міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» з економічних питань Олексій Лункін. За його словами, з 5 лютого вартість послуги з централізованого постачання холодної води у Хмельницькому складе 11,38 гривень за метр кубічний, а вартість послуги централізованого відведення – 10 гривень 32 копійки за метр кубічний. Вартість водопостачання виросла на 16%. Водовідведення на 21, каже Олексій Лункін. Нагадаємо, раніше тарифи на послуги МКП «Хмельницькводоканал» змінювалися 22 вересня 2019 року і були такими. Централізоване водопостачання – 9,78 гривень за кубічний метр води, а водовідведення – 8,50 гривень за кубічний метр води. На Хмельниччині започаткували соціальний проект «Бандеролька дружби». Про це розповів начальник відділу ювенальної превенції Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Сергій Цимбалюк. За його словами, ініціювали акцію працівники ювенальної превенції відділу, який займається дітячими правопорушеннями. Діятиме проект упродовж 2020 року, поки лише на Хмельниччині. Акція не має вікових обмежень, долучитись можуть усі бажаючі. Він, скажімо так, сконцентрований на дітках, які потребують більшої уваги. Тобто це діти, які перебувають в складних життєвих обставинах, діти, які знаходяться в дитячих закладах, це і притулки, і інтернати. Тобто такий обмін, скажімо, такими бандерольками дружби налагодить якусь гарну комунікацію між дітьми. Сама бандеролька – це проста коробка, яка може бути в кожного вдома, і ті прості речі, які, скажімо, дитині, можливо, не потрібні чи стали нецікавими. Це речі, які не були вжитку. Цю річ вона може подарувати іншій дитині, яка буде їй на користь. Бандерольку дружби можна передати у будь-який відділок поліції у Хмельницькому та області. На пакунку обов'язково потрібно зазначити стать дитини та вік отримувачів – від 3 до 18 років. Вміст коробки має відповідати наступним вимогам. Не можуть бути продукти харчування, якісь напої, тому що відповідно є відповідний термін зберігання, а також, крім того, в іншої дитини можуть бути певні якісь фізіологічні, скажімо, відхилення або ж якась алергія на певні продукти, тому це заборонено. Це можуть бути засоби гігієни, це можуть бути іграшки, це можуть бути книги, це можуть бути інші якісь цікаві речі, якісь сувеніри, які будуть корисні для дітей. Крім того, дітки мають можливість написати кілька слів або якогось листа своєму ровеснику чи якомусь колезі, там, дитину, яку він абсолютно не знає, але хоче щось їй там побажати чи передати на словах. Екологічну продукцію виготовлятимуть у селі Заслучне Красилівського району. Розпочнуть з паперових пакетів для продуктів, каже приватний підприємець Сергій Карнась. Він купив у селі приміщення колишнього складу та в цьому місяці планує запустити першу виробничу лінію. У майбутньому цеху роблять ремонт, далі встановлюватимуть обладнання. З його слів, паперові пакети стануть пробною продукцією. Треба раніше запустити одну лінію, правильно? Подивитися, як вона себе буде відчувати на ринку, а тоді можна говорити вже про щось інше. От, так як вся Європа, ну і в частності Україна, от з 2022, по-моєму, року переходить на бумажні пакети, виникло таке рішення зайнятися виготовленням пакетів. Якщо ми дивимося по містах, по селах, от забрудненість, правильно? Дуже велика забрудненість. Для того виникло отак, щоб закупити сучасне обладнання і виготовляти нову продукцію.
У місяць на одній лінії іноземного виробництва можуть виготовляти 7 мільйонів паперових пакетів. За словами підприємця, сировину планують брати на підприємстві Київської області. Коли ж її бракуватиме, купуватимуть папір в Білорусі або Фінляндії. Працюватимуть в цеху в більшості місцеві, так як робота на верстатах не вимагає спеціальної професійної підготовки. До 50 чоловік. Так що кожна сучасна лінія, вона не включає велику кількість людей, працівників. Підприємець каже, коли на пробну партію паперових пакетів для продуктів знайдуться покупці, асортимент згодом збільшать. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!